Ми знаходимося в майстерні, де військовослужбовці 108-ї окремої бригади тероборони власноруч виготовляють наземні дрони. Вони одні із перших в Україні розробляють та випробовують такі типи наземних дронів, як евакуаційні, штурмові та мінери. Такий дрон безпосередньо може під'їжджати на позиції ворога, а також ним можна керувати дистанційно. Швидкість таких наземних дронів – близько 20 км на годину. Почали виготовляти головну частину двохкорпусного дрона повноприводного. Всі деталі ми виготовляємо окремо, забираємо в одну конструкцію і виходить у нас чудовий повноприводний дрон. Дуже буде потужний дрон-тягач, до якого можна буде ставити якісь прицепні пристрої, прицепи автомобільні любих видів, для того, щоб якісь великі вантажі, скажімо так, по лінії зіткнення перевозити. Також ним можна буде евакуйовувати легку автомобільну техніку. Це колеса, можна сказати, унікальні. Це наша самостійна розробка. Отакого типу колеса ми їх тільки випробували. Вони цільнометалічні, вони не бояться осколків, так скажемо, від дальнього підриву снарядів, мін і тому подобне. Тобто, якщо він отримує якісь осколкові пробиття, то колесо не змінить свою геометрію і колесо буде далі працювати, як потрібно. Розроблено 6 типів дронів. Мінувальник, розмінувальник, потім логістичний, тобто потім вивоз 300-х, вивоз 200-х і штурмовий. Багато було таких подій, коли ми не могли витащити своїх хлопців. Зараз ми це розробили, він буде виїжджати, сам його загружати і сам вивозить без людини взагалі. Ці дрони роблять всього 6 чоловік. 2 сварщика, механік і 2 електронщика. Перший тип – це мінер, другий – це для евакуації поранених. Мінер розрахований для замінування, дистанційного замінування там окремої ділянки, там, чи яка потрібна. Це його основна функція. Також паралельно він може підвести БК. Він може вести, заряджений він 4 міни, а може довести десь до плюс ще до 10 штук. Він може вагу взяти десь кілограм 250. Евакуаційний – це вже нужен для евакуації поранених. От. І також він вже туди можна побільше грузити, десь кілограм до 400-500. І його можна там перевозити різні потрібні речі, там, які потрібно там, на нулю хлопцям. Там, починає БК, то там вже якісь бревна, там ще щось. На позиції може під'їхати з нашої сторони до позиції, забрати пораненого, вивезти все, що потрібно, пошкоджену зброю може вивозити. І людина рядом не потрібна з пультом, яка буде йти. Він може управлятися з відстані до 5 кілометрів. 8 часов непреривної роботи. Тут стоять тесловські акумулятори. Якщо дуже тяжкий, то йому треба максимум комфорт. Да? А якщо такі середні тяжкості, то там можуть і 2. А якщо там хлопці легкі, то скільки там? От ви ж бачили, ми їздили 5 чоловік туди-сюди, він їде. Розраховані ремні, звісно, безпеки прищепнути і укрити одіяло. Дрон має 4 колеса ззаді, 2 спереді. Для нашої місцевості дрони, які производять у нас в Україні,
вони, в принципі, для нашої місцевості не пригодні. Тому ми стали робити свої дрони, він може їздити в будь-яку погоду. Як мороз до мінус 40, так і до плюс 40 градусів. Це обичний отбойник, так скажемо, кенгурятник, як називають в народі. Ламає перед собою якісь там гіляки, там скидує, щоб намішати руху. А роботи цього дрона. На цей дрон буде встановлюватися РЕБ, радіоелектронна боротьба, яка буде прикривати от FPV-дронів, а також от мавіків і різноманітних птичок. На сьогоднішній день 2 кілометри. Ну, є система зв'язку, вона стоїть на дроні. А на цьому дроні, якраз, якщо ви бачите, тут дві камери, дві системи зв'язку. От, на отой зв'язку ми можемо заїжджати в тил ворога до 8 кілометрів. Камери встановлені тут? Для нічної роботи. Також цифрова камера і теплова камера. Три камери. Ще будемо встановлювати сюди тюрелі, пулемети, теж з автоматичним управлінням. У нас літає БПЛА ворожих, ну, безліч, просто безліч. Вони постійно і днем, і вночі. Тобто наша задача, як можна швидше доїхати до позицій, зробити діло, для якого він був призначений, вивоз там БК, там чи того, і обратно уїхати. Тобто він повинен бути надійний, в нього повинна бути висока прохідність, і він повинен бути малопомітним. Основне, для чого робляться ці дрони, це збереження життя особового складу. Якщо міни викладають, це не виходять сапери на передній край або в сіру зону, які підлягають здоровому ураженню. А виїжджають дрони. Якщо дрон втратив, нічого страшного, а життя людини важніше. Нам плюс те, що ми тут можемо непосередньо в бойових умовах його випробувати. Дрони – це не дешево, це не FPV-дрон. І саме складне зробити в цьому дроні – систему управління. Все кошти. А кошти ми збираємо. Ну, більшість коштів дали самі хлопці, самі бойці збирали. А ну, є фірми, які допомагали нам збирати. А також волонтери, жони і так далі, і так далі. Все це збиралося. На сьогоднішній день потрачено практично около 2 мільйонів. Чим більше ми всі будемо докладатися, тим швидше ми переможемо. А в нас другого немає вибору. Якщо хтось не розуміє, то у нас війна або ми, або вони, другого не буде. Як там не хочуть, ну, хтось повинен з карти уйти. Але ми все-таки настроєні, щоб вони вийшли з карти.